Доброго дня всім, хто завітав до нашої затишної зали. Сьогодні ми будемо слухати музику і говорити про музику. І розмова ця буде дивовижна, тому що ми будемо спілкуватися мовою музики. О, музико, ти вічна, ти безсмертна, прекрасне дарувати твій девіз. Ти вмієш, якщо треба, сльози терти, а як захочеш, доведеш до сліз. Величся, музика, вершись, палай, святкуй, здіймайся і падай. Так, щоб забулись згоди і зради, усіх нас підіймай увесь. Зустрічайте дует піаністів у складі Іван Кирій і Марк Білевський, лауреати всеукраїнського конкурсу. Людвіг Шитте, танець гномів. На сцену запрошується фортепіанний дует у складі Анна Германюк і Григорій Германюк, лауреати міжнародного і регіонального конкурсів. Генрі Манчині, Рожева Пантера. Thank you.
навпаки. Нежний.
до лісу весняного спів. На сцену запрошується фортепіанний дует, який робить теж перші кроки у опануванні ансамблового мистецтва. Дівчата вже мають деякий досвід, але у такому складі виступають вперше. Аліна Христенко і Дарина Жиряда. Волтер Дональдсон «Канікули». І перекладача. На сцені Анна Дихтяр і Ілля Стенін, лауреати міжнародних та регіональних конкурсів. Марта Мієр, Солом'яний капелюшок. Thank you.
Мила серцю муза українська, жартівлива, радісна, сумна. Ти в моїй душі живеш з дитинства, наче казка дивна й чарівна. Ірина Степанова-Боровська, українська мелодія. Thank you.
Вона має велику емоційну силу. Це неповторне і величне явище, створене людиною, зашифроване знаками, зігріте душею і оспіване серцем. О, музика! Яке це справжнє диво! Вона підносить в сині небеса. Ти невагомий і летиш щасливо, а навкруги простори і краса. І все земне уже не актуальне, а лише музика в душі твоїй луна. То спрагла, лагідна, а то печальна, але тобою випита до дна. На сцену запрошуються Софія Кравцова і Поліна Білецька. Українських регіональних конкурсів, володарі золотого диплому і гран-прі. Мирослав Скорик Бетховен, парафраз до Елізи. Thank you.
музика жива, і не треба серцю будь-які слова. В музиці найвищі ніжні почуття, в ній любов і туга, та саме життя. Музика, як сонце, гріє нам серця, і нема початку, і нема кінця. Саме так, музика не має кінця, але сьогодні зупинився наш калейдоскоп мелодій, і, на жаль, музичний захід закінчився. Нехай музика завжди звучить у вашому серці, а зараз запрошую усіх дітей на сцену. Наш концерт закінчився, але ж свята наближаються. І святий Миколай передав вам гостинці. Солодких вам свят! Тримайте!